І я, звісно, рада, що хоч такий закон є, і критикую його не з метою, щоб його скасували, а саме тому, що я не відчуваю себе захищеною. А закон ухвалюється якраз для того, щоб врегулювати процеси і захистити своїх громадян. Мене тут закликають і зараз і інших небайдужих українців закликають далі проявляти свою активну позицію, боротися. Слухайте, ну мені вже, я вже втомилася боротися. Я письменниця, я хочу сидіти і писати книжки, а не боротися. Я ж не борюся із водіями, які їздять на червоне світло. Для цього є закон, який захищає нас від порушників. Для цього є закон, який прописує правила. Для цього є камери спостереження. Для цього є інспектори, які це все відслідковують. І я не борюся. Я задоволена, як цей закон працює. А держава регулює ці процеси. Я хочу, щоб і мовний закон отак працював, а не я знову бігала і щось там вимагала, псувала нерви. Я хочу, щоб всі українці, які україномовні, хотіли, були захищені. І чому, якщо ми кажемо, що ми не захищені, і уявіть собі закон, який прописав всього там рядочки про те, що українська мова повинна панувати, але немає ні покарань, нічого ще. А ми вже такі всією країною раді, навіть тому, що ці рядочки з'явилися. Ви уявляєте, яка ми упосліджена, яка ми пригноблена нація у своїй країні? І над цим варто зайвий раз замислитися, і про це варто не просто зайвий, а кричати на всіх дорогах про те, що ми, українці, дискримінована нація, ми раді будь-якому словечку на наш захист, навіть якщо це не підкріплено ніяким державними механізмами врегулювання і захисту нас. Уже нам речення написали, і ми вже кричимо «Віват! Велика перемога!», бо про нас десь речення написали. Тепер наступне, про руку Кремля. Мене це обурює, тому що я так відчуваю, що це ж камінчик у мій город, бо коли цей закон писали, і 3 роки ми ходили, активісти, і казали, шановне товариство, ви ж прекрасно знаєте, і політики говорили про те, що наступна влада, враховуючи наші оці качелі, то туди, то сюди, в нас в Україні вже так заведено, то на 180 градусів постійно ми владу обираємо. Того всі так і говорили, наступна влада, ми не знали, що це буде Зеленський, але всі передбачали, що це буде якась зелена влада, чергова зелена влада антиукраїнська. І всі казали, чому ви не ухвалюєте цей закон? Ви що, хочете його ухвалити для тієї влади, яка прийде і не буде його виконувати? І сьогодні я чую в студії, сьогодні ця влада не буде виконувати. Слухайте, та ви говорили про це 5 років тому. І тому ми наполягали пошвидше ухвалити цей закон. А тепер, коли ухвалили, коли він нас недостатньо захищає, нам говорять, що ми рука Кремля. То я хочу спитати, яка рука Кремля не написала державну програму розвитку української мови, а указ про цю програму видав Порошенко ще в 2018 році. І ця програма повинна була бути написана протягом 2 місяців, так сказано в президентському указі. Яка рука Кремля цю програму не написала? Яка рука Кремля не покарала винуватих, що цю програму не написали? Бо мало закону. Ще повинна бути державна програма із розвитку української мови, яка по сьогодні її не існує. Нема такої програми, вона й досі не написана. Яка рука Кремля вписала в попередню програму попереднього президента, дуже великого патріота українського, що мовне питання в його президентській програмі було написано, що мовне питання він залишає статус-кво. Відкрийте цю президентську програму і прочитайте. І цей статус-кво, він дотримувався цього пункту своєї програми протягом усіх 5 років. Тому що, коли я ходила по цих всіх кабінетах високоповажних, до міністрів приходила, міністра освіти, міністра культури, в комітети Верховної Ради, всі мені в цих кабінетах казали, є указівка згори, не чіпати мовне питання, пані Ларисо, тому йдіть тут і не командуйте. Вказівка згори. Так, у мене немає на руках такого указу. Але те, що у верховних кабінетах про це всі пром говорили, так це було. У мене питання, яка рука Кремля довела до того, що у всіх верховних кабінетах говорили про те, що немає вказівки робити такий закон, писати такий закон, і в результаті ми його і не мали, цей закон. Зато мені тут про руку Кремля розповідають. Я хочу, щоб цей закон був, я хочу, щоб він працював, і я хочу, щоб ми були захищені. Я хочу сидіти і писати книжки, а не боротися, і думаю, що так само і інші українці хочуть бути захищеними в своїй країні.